И пряником, и кнутом, и по-всякому. Ще раз, будь ласка. Якщо треба зобразити сніжиночку, могу пококетничати. Пальців не хватає. Мене звати Лейла. Ну, мене в кагарнику знаєте, як Лейла Валеріївна. Я за фахом актриса, за, скажімо, необхідністю режисер, а також я викладач Кагарлицької дитячої школи мистецтв. Містифікує? Це така таємниця, як вам сказати, що робить? Створює дійсність, реальність, те, що написано драматургом, оживляє, заставляє жити, битися, відчуватися, стає теплим, живим. Глядач вірить цьому, співчуває. Така шаманіть, режисер. Режисер – це дуже освічена людина, у якої мають бути знання з різних областей. Це знання в першу чергу, в другу чергу, на мою думку, це інтуїція, обов'язково. Уява, дуже розвинена уява має бути у людини, тому що уявити собі те, що не існує, і побачити його своїм внутрішнім поглядом, да, має бути дуже розвинена уява. І така, знаєте, хитромудрість-комунікабельність. Тому що актори – це люди переважно, знаєте, такі творчі обдаровані зі своїми тараканами, тарганами. Да. І з кожним треба знайти спільну мову, а ще і об'єднати їх в одній спільній справі. Всім, як би так, і пряніками, і кнутом, і по-всякому. Могу пококетничать. Пальців не хватає. Я не знаю, я ж вам не екстрасенс. Я за себе можу казати. Так, зараз мені скільки? Плюс 25. Почекайте, арифметика почалась. Дай Боже, щоб я була жива. Я сподіваюся, що я буду навіть у тому віці, в майбутньому, я буду жити повним життям, і мені буде все подобатися прямо зараз, як це воно навколо мене все відбувається. Дорогі молодята, Юля і В'ячеслав, сьогодні значна подія. Так, два одинокі кораблі, які безцільно блукали у велетенському океані життя, пристали до берега любові та надії. Надії на те, що двоє самотніх сердець будуть шалено битися в одному ритмі, вистукуючи одне слово. Люблю. Це момент, з якого починається ваше довге, щасливе життя. Розумієте, Амур поєднав ваші долі. Амур ніколи не помиляється. Як з першого кроку починається марафонська дистанція. Як з першої
Снігинки. Починався сніг. Як з першого листочка. Починалася весна. Що там далі? Ось і настав час перейти до головного. Це батьки. Скільки безсонних ночей провели біля колиски сина батьки нареченого, вклоніться їм до землі. Батьки бажали йому тільки одного. Щоб коли він залишить рідний дім, він знайшов прекрасну, сповнену сил голубку. Ну що ж, всіх формальностей дотримано. Ваш шлюб зареєстровано. Все. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Я підпишусь на цей канал, я поставлю лайк, і я завжди вболіваю за тих хлопців. І ви це зробіть, до речі. А можна одне питання? Чому одна штучка така, одна така? А не було однакових. А чого ті рожки? Відокремлюють лишній звук, вітер, що пом'якше. А як же ми записуємо без мікрофону?